Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл – сила печінки, токсини без сил. На зміну спорту поза політикою прийшли пожертвування на користь армії загарбників. Багаторічний капітан національної збірної України з футболу Анатолій Тимощук продав на аукціоні свою футболку, гроші з продажу якої підуть на допомогу армії РФ. Показово, що в аукціоні взяли участь багато футболістів і тренерів петербурзького «Зеніту», але саме Тимощук побив усі рекорди. Лот Тимощука був проданий за 700 тисяч рублів, тоді як інші футболісти, тренери та колишні гравці «Зеніту» зібрали для потреб РФ у десятки разів менше – від 26 до 80 тисяч карбованців. А зараз чисто по-дружески і не жалію про те, що є можливість допомогти хлопцям добитися результату. Тут варто нагадати, що Тимощук народився на Західній Україні, в місті Луцьк, і протягом майже усієї кар'єри позиціонував себе патріотом своєї країни. Те, що стосується мови, то це для мене рідна мова. В сім'ї з батьками, з дітьми, з дружиною я розмовляю суто українською мовою. Тому я пишаюсь тим, що я українець, і я роблю свою справу на футбольному полі. Але з початком повномасштабного вторгнення Росії патріот вирішив відмовчатись про війну і продовжити роботу в структурі російського клубу «Зеніт». Рішення Тимощука спершу здивувало. Я не розумію його, якщо чесно. Його батько зараз перебуває у територіальній обороні на заході України. Він підтримує Україну. При цьому Анатолій мовчить. А згодом й обурило не лише футбольних вболівальників, а й колишніх друзів Анатолія. В Питере живе бывший футболіст збірної України, нині тренер петербурзького «Зеніта». Я знаю, що у вас з Тимощуком був діалог і длився 2 хвилини. Розказуй, що в ньому було. Я йому просто написав, як тобі спиться там по ночам. Він мені відповів, що не спиться точно так же, як і тобі. Якби я нічого йому більше не этот, і він мене набрав. Конкретно я у нього просто спросив, чому ти мовчиш? Ти для мене був примером, я рівнявся на тебе, але тепер тебе не существует в моей жизни. Он послал меня на послал его, и то есть на этом наш разговор закончился. І якщо спочатку дії футболіста, у якого батьки залишаються в Україні, колишні товариші та друзі намагались хоч якось зрозуміти, зараз ні про яке розуміння мови вже не йде. Я хочу сказати за эту конченую за Тимощука, которого выставил футболку и помогает русским тварям. Ты что ж такая, блядь? Тимощук, мне очень и очень жалко то, что я, играл с тобой в одной сборной, в сборной Украины. То, что ты русская продажная собака, которая за деньги продался. Ну запомни, у тебя здесь живут родители. Дебил ты. Гроші в обмін на совість та батьківщину. Тимощук зробив свій вибір. Ганьба та довічний ярлик зрадника. Спадщина, яку залишив по собі колишній капітан збірної України з футболу.